Ну що ж, Токійський марафон 2024 року, місію виконано. Третій марафон. Гуру Наталія Крушинська. Я впевнений був, що це третій великий з топ-6 світових марафонів. Це третій, це той самий вектор, який повинен був показати, робили ми все правильно чи робили ми щось десь неправильно. На годину кращий результат за всі попередні марафони 4:50. Це для мене надзвичайно великий показник, що ми зробили все правильно, але тепер ви ж то розумієте, що це далеко не кінець, бо я задоволений, що ми зробили все правильно, але я не задоволений результатом, бо тепер треба краще, потужніше, сильніше. Тому по поверненню в Україну нас чекає величезна робота. Дякую дружині, яка підтримувала, діткам, батькам, побратимам за те, що врятували життя. Всім, хто зараз на війні, на фронті, зі зброєю в руках боронить світ від... боронить весь цивілізований світ від світового терориста. Дякую всім величезне за підтримку. Важко поранені хлопці та дівчата. Шукайте себе, займайтесь пошуком, вставайте з ліжок. Ми потрібні цій країні, ця країна потрібна нам. Наша боротьба не закінчена і вона ніколи не буде закінчена, поки в наших грудях б'ється українське серце. Ми обов'язково здобудемо перемогу, на всіх фронтах переможемо і розбудуємо те, що ми хочемо, за що загинули наші побратими та посестри і продовжують гинути. Тому всього-всього, всім найкращого. Дякую Збройним силам України. 808-й полк підтримки. Бобри завжди попереду перших. Все тільки починається, тому далі краще, вище, сильніше. Обов'язково переможемо. Слава Україні!